Пішохідний міст у Чернігові – 7 ранку. Тут – кінцева зупинка автобусів, які везуть людей з найближчих сіл. Син приїде туди до мосту. Вон воєнні, що його відпустили. Зазвонилися, так забрати йому сумку трошки. І на базар. Чесно говоря, 52 роки проробила, їздила на чому попало. Удобно, хорошо, нічого страшного, перетерпимо. Поставить мост, ну будемо тоді королями. Ці люди – жителі Количівки, Іванівки та Ягідного. Села в 20 кілометрах від Чернігова. Понтонна переправа через Десну закрита, а тому всі маршрути довозять людей до пішохідного мосту. Далі до міських зупинок люди дістаються самі. Приїжджаємо ми до моста, там ступеньки ужасні, не кожен на них підійметься і так само вечором спускатися. Темень, нічого не видно. Приїжджаємо у город, ну, перейшли мост, приїжджаємо у город, під'їзду ніякої маршрутки немає. Люди йдуть пішки до центрального ринку, до площаді. Це час. Іти довго, звісно. Регулювання обласних перевезень контролює обласна військова адміністрація. Радник голови ОВА Андрій Подорван каже, що просили місто продовжити один з маршрутів до пішохідного мосту. Багато хто і на своїх авто приїжджає, автобуси і авто зупиняються за мостом, люди переходять, у них перевіряють документи і далі вони вже безпосередньо пересуваються по місту. Ще до Нового року департамент житлово-комунального господарства і транспорту звертався до управління транспорту міської ради. Ну, на жаль, вони поки що цю проблему не вирішили. Натомість в управлінні транспорту і зв'язку кажуть, що подовжити один із маршрутів до мосту можливості немає. В місті відновлюється транспортне сполучення, працюють тимчасові маршрути. І зараз навіть місто не забезпечено на 100% всіма маршрутами, щоб закрити все місто. Якщо ми щось будемо зараз вносити, коригувати, то вся система, яка зараз працює, вона просто поломиться. А що потрібно зробити? Тобто, якщо перевізник в області виконує свої рейси, то він повинен був забезпечити виконання 100%. Тобто, або ж поставити автобус з цієї сторони, тобто людей довести до пішохідної, з цієї сторони вже від закінчити свій маршрут іншим автобусом, або ж їхати в об'їзд. Таким чином людей везуть до автостанції з дальніх маршрутів, як з Варви, Ічні та Лалаївки, каже Андрій Подорван. Робити так з найближчих сіл наразі можливості немає через малу кількість транспорту. До цих приміських сіл їздять перевізники, ну ви самі бачили, це або рути, або інші автобуси. Тобто, ну, це не перевізники, в яких там 1, 2, 3 автобуси. І зрозуміло, що ну, вони не можуть організувати фізично, щоб і тут було 2 автобуси по цей бік Десни і з іншого боку, щоб підвозити людей. Тому вони, якби можливо, і хотіли, і фізично не можуть це зробити. Хоча б дорогу якусь, ну, хоча б її чистить, підсипати, щоб вона була для водителей, для, ну, щоб водителя соглашались нас возити, щоб вона була більш-менш. Ну, другого виходу. І тут зробити так само, так як раніше ходив 33-й, відсюди людей забирати. Ну, якусь маршрутку. Будемо працювати, знаю, що людям незручна війна, незручно всім. Тому якось цю проблему будемо в той чи інший бік, звісно, вирішувати. Дар'я Янушкевич, Олександр Кутенко, Роман Закревський, Роман Репа. Суспільне новини, Чернігів.